Серед постійної напруги спорт підтримає тебе. Важка гра, важка, тому що такий опонент, який я вважаю найсильніший в нашій лізі на цей момент. Ми поки знаходимо свою гру, були непогані моменти, але не вдалося досягти потрібного нам результату. По-перше, добре, що дограли, добре, що не було повітряної тривоги. Для нашого регіону це взагалі. Дякую за СВУ, це хлопці стараються. Дякуємо їм. По грі, ну це наш рівень. Наразі проти команди Дніпра це наш рівень. І коли ти робиш з ними 15 помилок, так, це занадто багато. Але розуміючи це, ми готуємося до наступної гри, і такі гравці, як і основної ротації, вони отримали своє навантаження по хвилинам. Звідсиля це дикі цифри в втратах. І розуміючи, що команда Дніпро для нас наразі не суперник, ми готуємося до наступної гри. Та які враження можуть бути? Тільки хочете сказати дякую Збройним силам України, те, що ми можемо грати. Дякую команді Кривбасу за те, що дали таку боротьбу нам. І вітаю нашу команду з перемогою. Доволі повільний старт вийшов у команди, але потім все ж таки розбігалися, за рахунок чого вдалося все ж таки піймати свій ритм. За рахунок захисту та нашої самовіддачі в захисті. Десь ми зробили багато помилок, але ж ми їх виправили і побігли швидкі відео. Закурдаєв, другий матч поспіль, не надто вдається йому ця гра, і Макса явно не вистачає в певних епізодах. В чому справа може бути? Слухайте, у нас є свій план, і ми по ньому діємо, і ми готуємося на і кубок, і на плей-офф, тому десь хлопці десь під ціли, десь вони під навантаженням грають, тому може бути і таке. Але ж сьогодні Макса замінив Ігор Дубаненко і дуже гарно ввійшов у гру і зробив його роботу. Макс теж зробив роботу, він зробив 6 підбирань, 4 асисти він зробив, але ж відсоток це не його відсоток. Я сподіваюся, я впевнений, що все буде добре і з Максом, і з іншими гравцями, котрі сьогодні десь випали з гри. Повернення Колдомасова та Вільховецького вирішило питання бекапу Михайла Горобченка? Колдомасов так, а Микола ще не набрав свою форму, важко йому входити, але ми впевнені, що все буде добре.